9 ранку до 18 години на Полтавському картодромі тренують майбутні мотопатрулі. Поліцейські відпрацьовують маневри на мотоциклах. Це моя стихія, мені подобається катати на байку. І чому не поєднувати робочий час з задоволенням? Тобто я в числі перших дав згоду на мотобат. Перша ціль байків – швидкість, зручність і в час пік мінімальний час добирання до виклику. Це стрітбайк, така особливість, він предназначений для міста. Навчання для десятка поліцейських розпочали 2 тижні тому. Допомагає їм інструктор із Києва Володимир Рачук. Починали, каже, із найлегших вправ. Звична змійка, широка змійка, круги, восьмерки, розвороти в різні боки, перехрестя. Також є складні фігури. Всі, хто приходить на навчання, вже мають відповідну категорію. Це дуже важливо, бо вони вже вміють, і в них повинен бути опит. Ці навчання реально дали навички, навички маневрування в першу чергу, тобто об'їзд перешкоди, більш впевненість відчувати байк. От, саме головне – маневрування, безпечне маневрування. Тренуються поліцейські на 12 мотоциклах, а для патрулювання буде ще 4. Вони прибули безпосередньо з Києва, з департаменту патрульної поліції. Вони готові, повністю оснащені спеціальним обладнанням для виїзду в місто. Вони будуть обладнані спеціальними звуковими та світловими сигналами, спеціальними кофрами, бардачками, в яких буде зберігатися матеріали, трукам і інше необхідне обладнання при ДТП, якісь конуси і так далі. Після навчання поліцейські складуть екзамен, а патрулювати почнуть наступного тижня. Робитимуть це позмінно, на виклики виїжджатимуть подвоє. Є один батальйон, в ньому є 4 роти. З кожного роти взяті бажаючі, і які проходять зараз навчання. Нині такі мотопатрулі є у 3 містах України – Києві, Одесі та Львові. Валерія Рибалка, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.